Околиця села Кучерівка за очеретом – місцевий ставок. У середу тут потонув 15-річний школяр. Це старе русло річки Оскіл. З усіх боків водойма поросла очеретом. Йти сюди від найближчих хат – з півкілометра. Стежка заболочена. У тих хатах і живе родина хлопчика. Стежка до болота викладена дошками. Того дня до озера побіг півторарічний Рекс. Це собака хлопця. Його він і кинувся рятувати, розповіла сусідка Наталія Зеленська. Цей хлопчик собаку рятував і сам туди ж попав. На льот вже побіг, а льот вже ж не той, що зимою. І провалився сам. І пішов. Він і кричав довго. Його затягнуло прямо мулом туди. Не вечором, аж вже витягли його. До ставка із школярем прибіг і його дідусь, чоловікові 68. Він врятувався, розповів керівник Журавлівської рятувальної станції Євген Тітаренко. За ним вдогонку, по-моєму, дідушка там вилучився. Мальчик похудіє, він побіжав далі, а дідушка проламав льот, провалився десь так метрів 5-6 від берега. Вибрався і побіжав, або поповз за мальчика. В руках, в принципі, були там доски, все остальное. Но поки він доповз до того місця, мальчик уже вскрився з виду. А собачка барахталась. Тітаренко каже, школяр провалився за майже сотню метрів від берега. Дістати звідти його місцеві не змогли. Тіло водолази шукали 2 години. Ці болота селяни намагаються обходити. Зазвичай стежкою ходять рибалки, розповідає жителька села Катерина Лічман. Там болото, там... Я ще була маленька, там туди нікого не пускали, там ходити дуже страшно. Там була річка, ну як, воно як річка було трошки, там було більш почищено, там рибу ловили, лебеді плавали. А зараз воно все заросло, там може 2-3 рибака, якщо є, туди ходять, то дітей туди не пускають. Там дуже страшно. Хлопець навчався у Куп'янській школі, займався карате, жив із мамою, бабусею та дідусем, розповідає секретарка сільради Олена Книш. Нормальна родина, ні скарг до сільської ради не надходило, звичайна родина. Гарний хлопчик, доброзичливий, порядний. Цю сім'ю ми ні разу не навідували, так як хлопчик нормальний. У поліції загибель 9-класника вважають нещасним випадком, повідомила речниця відомства Оксана Калмикова. Поховати школяра мають завтра. Врятований собака повернувся додому. Олександра Новосела, Анастасія Куліш та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харківщина.